І роботу містера РСЗВ «Хаймарса» показали наші військові по жирній цілі ворога. Мова про ЗРК «Бук М2». На кадрах видно, що сховали його в ліс у посадці, але невдало. Коли по ньому прилетіло, відбулася детонація, тобто він був, ймовірно, заряджений. Оскільки це зенітка, то по факту основна задача такої зброї – збивати ворожі цілі, але росіяни таку зброю часто застосовують як атакуючу. До складу комплексу «Бук М2» входить до 12 самохідних пускових установок, пускові зарядні машини, командний пункт, станція радіолокації виявлення, радіолокаційна станція підсвічування та наведення ракет. Тобто, ймовірно, вразили одну із пускових. Основна ракета на озброєнні цього ЗРК має розширену зону ураження до 50 кілометрів за дальністю і до 25 кілометрів за висотою. Вона здатна уражати маневровані літаки, тактичні, балістичні і крилаті ракети.